Цьогоріч захід проходить під гаслом «Єднаймося задля рівності і перемоги». Благодійний марш рівності за права ЛГБТ Київ Прайд відбудеться в столиці вже цієї неділі 9 червня. Фестиваль триватиме з 13:00 до 22:00. Мета події – зібрати кошти на великий прайд-збір на 4 мільйони гривень, а також поділитися корисними навичками, поговорити про важливе, надихнутися та зарядитися позитивними емоціями. Вхід на подію вільний, але фестиваль є благодійним. Організатори рекомендують зробити мінімальний донат від 150 гривень. На фестивалі ви зможете відвідати ярмарок українських брендів, лекторі, творчі майстерні, психологічні консультації, фотовиставки, чудові локації з фотозонами та послухати діджей-сет. Цьогоріч Київ Прайд проходить під гаслом «Єднаймося задля рівності і перемоги». Організатори заявляють: «Разом ми сила, а отже ми здатні і зібрати кошти, щоб підтримати 5 організацій та фондів і наблизити нашу перемогу».